Пані Марія щойно вийшла із м'ясної лавки. Жінка хапається за голову. Каже, ціни зросли суттєво. Придбала 250 грам яловичини, дві свині ніжки і за це заплатила 100 гривень. Смотрите, який кусочок маленький йому взяла. Ну, на 100 гривень, 220 гривень, телятинка. Продавці м'яса кажуть, жителі стали купувати менше. Зокрема, беруть свинину і переважно у акційні дні. Жителі Ужгорода більше купляють свинину, курятину. Говядина на даний час дуже дорога та її не дуже купляють. Лопатка є зараз по 110, наприклад, ребра по 100 гривень. Ну, люди зараз більше купляють продукцію, що дешевше. У порівнянні з груднем попереднього року ціни на свинину зросли більш як на 4%. На яловичину – взагалі майже на 13%. Рекордсменом підвищення стала ціна на куряче філе. Зросла на 19,6%. Тут курятина в нас, може, наприклад, більше купляють, от, наприклад, крила. Вони недорогі, дешеві. Стегна беруть. Ціни на все зросли. І на свинину, і на курятину. Що закупка піднялася. Наприклад, за дві неділі на свинину закупка піднялася почти на 10 гривень. Ужгородці кажуть, виживають, бо ж ціни зросли не тільки на м'ясо. Подорожчало буквально все. От тільки зарплати та пенсії незмінні. Продукти подорожчали, на жаль. Ставки зарплати на місці. Вибачте, як вижити, не знаю. Треба щось робити, але цій державі не знаємо, що робити. Здорожчало і все здорожчало. Особливо зараз школу збирати дітей дуже дорого виходить. Кажуть, м'ясо. Ковбасні вироби, на мою думку. Що більше купуємо, на то звертаємо увагу. Ділиться своїми секретами економії. Зиму без отоплення сиджу. Десь у кривусь оманько так собі включу. Воду, знаєте, як пускаю? Так тихонько пускаю краник, щоб все набрала і так все мию. Ну, ще добре, що десь йду так, десь убрати квартиру, щоб інше я би не вижила. Варто додати, згідно інформації Держстату, у липні споживчі ціни зросли на 10,2% проти липня 2020 року. Прогнози інфляції погіршились. В цілому зростання цін у 2021 році очікується на рівні від 9 до 10%, що значно вище цілі Нацбанку – 5%.